Раз тоді пропоную почати з молитви Царю Небесний. Вже хто добіжить, той доєднається до нас. Мій Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб дій, прожиття подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Мій Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх на вебінарі презентації збірника соціальних документів церкви. Ця книга вийшла у світ завдяки фінансовій підтримці Американської єпископської конференції та фундації Флоріан. Збірник виданий у Львові видавництвом Свічадо. Повна назва видання – «Соціальні документи церкви, енцикліки, радіозвернення, апостольське послання 1891-2015 років». Підготувало видання до друку Інститут релігії та суспільства УКУ. Збірник містить 12 основних соціальних документів церкви, починаючи з енцикліки Папи Лева XIII «Нові речі», яка, власне, розпочала цілий напрям проповідництва римських понтифіків в соціальній сфері. Презентація збірника відбувається сьогодні, 10 та 17 листопада о 16 годині, і вони відбуваються в рамках серії семінарів «Соціальне, етичне та духовне» «The Social, the Ethical, the Spiritual» факультету суспільних наук УКУ. Сьогоднішній вебінар фокусується на енцикліку Папи Лева XIII «Rerum Novarum». І я маю за честь представити сьогоднішніх доповідачів, а це пан Мирослав Маринович, проректор з питань призначення та місії УКУ та президент Інституту релігії та суспільства УКУ, а також доктор Зиновій Свереда, президент Академії етики та економіки. Отже, до слова запрошую вас, пане Мирославе, першого. Прошу. Дякую. Отже, збірничок, який виглядає таким чином, на жаль, не можемо поки що показати наживо. Але цей збірничок є реалізацією моєї давньої мрії. Коли я ще був директором Інституту релігії і суспільства, ми давним-давно започаткували таку серію видань, в яких би йшлося про документи католицької церкви в соціально зорієнтованій сфері. Я прочитаю, як виглядає оцей збірник, ця серія, що вдалося вже випустити, і яку серію завершує практично цей нинішній збірник. Отже, соціальна доктрина церкви – це збірник статей 98-го року, підручник християнського суспільного вчення кардинала Йозефа Гофнера, 2002 рік, соціально зорієнтовані документи Української греко-католицької церкви від часу виходу з підпілля по 2008 рік. У 2008 році разом спільно з Комісією «Справедливість і мир» було випущено компендіум соціальної доктрини церкви і документи Другого Ватиканського собору у 2014 році, і оці церкви про багатство і бідність спільно з кафедрою богослов'я у 2018 році. Отже, як бачите, така потужна серія, яка зараз закінчується збірником «Соціальні документи церкви», фактично енцикліки, більшості з них. І я також дуже вдячний Американській єпископській конференції Фундації Святого Флоріана за фінансування цього збірника. Ну і соціальна думка продовжується. Знаєте, ми вибрали 12 класичних таких документів, які вже увійшли у всі класичні збірники. Але, скажімо, папа зовсім недавно, папа Франциск, оприлюднив енцикліку Лаудато Сі, яка стосується екології, і це так само соціальна енцикліка, але, очевидно, треба вже думати про якісь пізніші видання. Щоб усвідомити, чому з'явився цей особливий струмінь в католицькій думці, треба подивитися на динаміку суспільного розвитку і динаміку розвитку християнської доктрини. Я би хотів подивитися і так, бо тоді ми побачимо справжнє місце енцикліки «Rerum Novarum». Отже, якщо говорити про суспільний розвиток, то
Здається, що 19 століття, нам зараз видається, воно було ледь не таке застигле, статичне. Насправді не так. Дуже буремна науково-технічна революція, машини, парові двигуни, електрика, залізниці, мореплавання, телефон, телеграф. Все це я не перелічую, все, але всі ці речі стали такою міною, яке підірвало звичайний спосіб життя. Людство ніби вийшло на таку вертикальну частину експоненти і почало стрімко мінятися. З'явилося відчуття, що світ можна до кінця пізнати і легко підкорити. І, власне, в цей час формується дуже чітко матеріалістичний світогляд, став він атеїстичним, модними стали соціалістичні ідеї, і, відповідно, атмосфера дуже швидко секуляризувалася. Церква почала втрачати певний вплив. Вона почала видаватися такою ретроградною. Вона не встигала за соціальними, суспільними змінами і займала радше оборонну позицію, закликаючись дотримуватися якоїсь освяченої часом традиції. Але механізація призвела до концентрації великих людських мас довкола фабрик і заводів. Вони втрачали традиційний уклад життя. Про традицію вже не можна було говорити. Працювали в жахливих умовах скупчення. Суспільні і особисті норми моралі руйнувалися. А економічний і політичний лібералізм породив безконтрольну конкуренцію і нестримну експлуатацію робочої сили. В результаті повисло в повітрі все – право людини на свободу, на справедливість, на гідне існування. Масові тілесні і духовні страждання робітників якраз і породили те, що сьогодні називається соціальним питанням. Але відразу реакція суспільства розщепилася на дві гілки. В одній гілці вважали, що робітничі проблеми можна вирішити лише економічними, матеріалістичними методами. Звідси пішли ідеї класової боротьби, профспілок, радикалізація соціалістичного руху. Тобто лінія, яка відштовхнула фактично церкву. Інша лінія, навпаки, вважала, що ідея поліпшити умови праці робітників є доброю, є християнською, тому що вона виходить з ідеї милосердя. І відтак проблема робітнича набуває характеру такої релігійно-моральної проблеми. І церква бере голос, хоче взяти голос у цих питаннях. Церква вже почала усвідомлювати, що традиція – це не тільки консерватизм, який обмежується реставрацією давніх форм благочестя церковного життя. Традицією церкви є також пізнавати знаки часу. Тобто мінятися, оновлюватися, відкриваючи з надію Святого Духа і творчо реагуючи на виклики часу. Ось в такій атмосфері, якщо говорити про суспільний розвиток, з'являється енцикліка Rerum Novarum. Українською мовою цю енцикліку називають «Нові речі», це найпоширеніша назва. Часом ще називають «Гаряча справа», «Спрага», вибачте, «Гаряча спрага за новими речами». Або ще навіть була така назва «Одного разу пробудилося бажання нового». Із енцикліки Лева XIII «Rerum Novarum» 1891 рік бере свій початок сучасна католицька соціальна доктрина. Другий ракурс, в якому я хотів би провести цей аналіз, підвести до появи енцикліки «Rerum Novarum», був розвиток самої християнської доктрини. Справа в тім, що змінилося відчуття ритму історичного часу. Довший час суспільні структури і соціальний статус вважалися такими, що постали з прямої Божої волі.
Згадайте, в посланнях наших апостолів читаємо: «Раби своїм панам нехай коряться в усьому, хай будуть угодливі, несуперечливі». Або як апостол Павло у першому посланні до коринтян: «Рабом тебе покликано, не журися, навіть коли ти можеш стати вільним, намагайся використати твій стан рабства». Іншими словами, йшлося про те, щоб подолати труднощі соціального статусу через зміну ментальності, щоб, перебуваючи в стані раба, не бути рабом всередині, не бути рабом в душі і в своїх думках. Іншими словами, шлях до Царства Небесного через моральне вдосконалення окремої людини, кожної окремої людини, а не через зміну суспільних структур, бо вони видавалися вічними. Але так воно не було, і це стало наприкінці 19 століття дуже відчутно. Достатньо згадати про боротьбу з рабством і заперечення рабства, заперечення цього статусу і інституту. Відповідно, з'явилося відчуття, що суспільство визначається історичними обставинами, а тому підлягає змінам і трансформації. І відповідно, церква може перетворювати не тільки людей, а й суспільство. Церква не тільки засуджує особисті гріхи і моральні падіння, вона також засуджує несправедливі структури і види експлуатації. Соціальна місія церкви стосується не тільки особистого наставлення людини, а й національних ідеологій. Іншими словами, Іван Павло ІІ навіть почав говорити про таке поняття, як структур гріха. Тобто тих вогнищ гріха, в яких згоряє особиста воля слабкої людини. І тому в цьому плані так само, ніби саме життя християн, сам розвиток церкви підвів її до того, що вона інакше почала дивитися на ці речі і побачила, що з'явилися інші можливості в неї для того, щоб впливати на суспільство. Формулюючи соціальне питання, церква і устами Лева XIII, і устами потім митрополита Андрея Шептицького, власне, говорила про те, що це є наше питання, це є питання церкви. Тому що оскільки це стосується морального життя, оскільки це стосується життя людини, то це є те питання, в якій церква може зайняти позицію якусь. Отже, так з'являється ота енцикліка Rerum Novarum, яку папа Пій XI в енцикліці Quadragesimo Anno назвав великою хартією суспільного устрою. Отже, так, якщо дуже коротко, перш ніж почне говорити пан Зіновій, якщо дуже коротко про головні такі напрями думки в енцикліці. По-перше, енцикліка викриває нестерпне становище робітників. І мушу сказати, що для людей мого покоління, які запізналися з енциклікою Rerum Novarum, це було, в принципі, відкриття. Тому що в Радянському Союзі знали, що лише комуністи обстоювали права робітників. Всі решта обстоювали, так мовити, буржуазію і все. І тільки тоді, коли дійшла до нас енцикліка Rerum Novarum, тільки тоді ми усвідомили слова папи Івана Павла ІІ, що голос Лева XIII, це я цитую папу, відважно пролунав на захист утиснених, бідних, впокорених, тих, хто зазнавав зловживань і не був нічим іншим, як відлунням голосу Бога, який оголосив блаженними бідних та спраглих справедливості. Церква устами папи Лева XIII
засуджує класову боротьбу і фальшиве вирішення соціального питання, яке пропонувалося соціалістами. Тобто пропонує замінити класову боротьбу на діалог і співпрацю. І це були два радикально різні, відмінні голоси. Комуністи закликали до класової боротьби, до скинення буржуазії. Тут принцип нульової суми аж зашкалював. Буржуазія мала втратити все, пролетаріат навпаки все здобути. Ну, теоретично пролетаріат. Натомість головним завданням папської енцикліки було досягти згоди між робітниками і роботодавцями у питаннях прав та обов'язків. А згода – це завжди додана вартість, це завжди щось більше, ніж просто сума доданків. І одну цитату лише запропоную з енцикліки «Rerum Novarum». Величезна помилка щодо розглянутого питання полягає в переконанні, що класи спочатку ворожі один одному, і що багаті та бідняки за самою своєю природою повинні конфліктувати. Ця ідея настільки ірраціональна і помилкова, що істиною є абсолютно протилежне твердження. Класи в рівній мірі мають потребу один в одному. Капіталісти не можуть існувати без робітників, а й робітники не можуть без капіталістів. Взаємна згода приводить до краси та доброго порядку, в той час як нескінченний конфлікт необхідним чином тягне за собою безлад і прояви дикого варварства. Енцикліка також наголошує на законності приватної власності. І всі ці речі потім Шептицький повторює у своєму посланні о квестії соціальні. Що законність приватної власності, вона узалежнена від гарантування гідності людини. Як тільки ми визнаємо гідність людини, ми визнаємо її право на посідання своєї власності. Також захищає енцикліка право на справедливу платню. І що важливо, що тут йдеться саме про право робітників отримати справедливу платню, а не про заклик до багатих бути щедрими. Це у передмові до цього збірника дуже добре говорить пан Андрій Костюк. Він це, власне, розшифровує, що те, цитую його, те, що належить дати за справедливістю, не може бути предметом милосердя. А робітники мають право на справедливу зарплату. Також енцикліка обстоює право робітників об'єднуватися у спілки. А право формувати якісь спільноти сьогодні входить до Загальної декларації прав людини. А коріння цього права, власне, походить з енцикліки «Rerum Novarum». І не тільки папа Лев XIII, він не тільки сам, тобто не тільки сформулював теоретичний постулат, але він сам був активний у соціальній дії, він організовував зерносховища, ощадні каси, обстоював обов'язкові щеплення проти віспи тощо. Так само активний був митрополит Андрей Шептицький, який просто взорувався на папі Леві XIII. Ну і остання теза, яку я хочу відзначити, що енцикліки, їх є 11 у цьому збірнику, що це є пастирські послання. Треба розуміти їхню специфіку, що це не є, знаєте, робочі карти, що це не є дорожні карти, як це називається, що це не є проекти соціальних реформ. Ієрархія церкви хоче вплинути на свідомість людей, які вже потім розробляють проекти соціальних реформ. А поки що важливо вибудувати свідомість людей на основі християнського вчення, і саме це роблять усі папи, які формували цей збірник документів. Дякую.
Дякую щиро, пане Мирославе. Ми до вас повернемося одразу після доповіді пана Зиновія Свериди. Пане Зиновію, прошу. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх слухачів. Ви знаєте, коли я якраз під патронатом пана Мирослава Вариновича розпочинав свою дипломну роботу, я ніколи не думав, що світ Шептицького і соціальна доктрина настільки багатий. І я для себе визначив основну проблему християнства. Основна проблема християнства – це якраз незнання самого християнства і особливо незнання багатства християнської науки. І цю проблему ми зараз переживаємо сьогодні. Особливо, коли ми бачимо навіть настрої в сучасній Європі, коли християни, не розуміючи різниці між соціальний та соціалістичний, вибирають над собою, щоб ними керували екс-соціалісти, екс-комуністи, тому що насправді біографії не горять, люди насправді не міняються, вони можуть міняти риторику, але часто ось ці цінності, які людина вибрала, вона ними живе, і це видно на практичних діях, на практичних якраз кроках, особливо формування законодавства, людських свобод, прав і можливостей. І ось коли ми починаємо говорити про рерум новарум, треба також відзначити, що вона однозначно не була прийнята навіть в самому церковному середовищі. Чому? Тому що треба відзначити, що чимало австрійських родин, якщо ми говоримо, наприклад, про Австро-Угорську імперію, особливо де знаходилася якраз Західна Україна, чимало шляхетських родин, вони мали певну дилему перед собою. Тому що часто один син був єпископом, а інший син, наприклад, був поміщиком і землевласником. І треба визнати, що протягом довших віків не було дано питання щодо відповіді щодо кріпацтва. Бо насправді, хоча рерум новарум, воно часто говорить більше про робітників, але слово кріпак, особливо селянин, який був прив'язаний юридично, фізично і військово до землі, він має дуже важливу характеристику. Кріпацтво було залишене приватної власності на землі. Тобто все, що належало в селі, воно належало фактично поміщикові, який також був, як не дивно, християнином. Тобто зранку шляхта австрійська, вона йшла до церкви, чи до костелу, чи навіть до греко-католицької церкви, а після обіду могли спокійно за столом продавати родини, розлучати дітей і матерів. Але особливо це було видно саме в Російській імперії. І треба зазначити, що дата видання якраз рерум новарум, це був 1891 рік, коли юридично в Австрійській імперії якраз в 1848-49 році поступово була скасована панщина, і саме тоді утворилася, так, пам'ятаєте, Головна Руська Рада, тобто самоорганізація громад, і які через два роки цісар заборонив, тому що всі боялися, кого свободи самих громад, що вони почнуть робити основну реформу – це думати своєю головою. І для багатьох ладів політичних партій, особливо так званих політичних популістів, найнебезпечніше тоді, коли народ починає думати своєю головою, вчитися, прозрівати. І саме тоді ми назвали цей рух «просвіта». Тому що якраз з цього самоорганізації деколи навіть бракувало простої освіти, технічних знань. Не кажу вже про знань дипломатії, вищих культурних таких викликів, які цей час турували. Але люди починали розуміти, що щось не те. Тому що вони не були власниками спочатку своєї плодів своєї праці, своєї часу, а це одночасно і власниками, і господарями свого життя. І якщо ми навіть проаналізуємо саме дати, там 1848-1861, ми бачимо, що минуло тільки 20 років, фактично, до видання «Rerum Novarum». І саме в цей так званий перехідний період не було вирішено трьох основних питань. Три було великих проблеми, особливо в Австрійській імперії, а згодом і в Російській. Це була пропінація, це є монополь землевласника на виробництво горілки, тобто це було штучне споювання цілих родин. Це були сервітути. Сервітути – це так само, що сьогодні ми можемо назвати це оренда паїв, спільних паїв, при яких фактично селяни програвали будь-які судові позови проти панства, яке вживало їхні ліси, землі. Тобто людям також нібито дали землю, але забрали від них фінансові інструменти для того, щоб вони ними користувалися і багатіли.
І третя була, це була індемнізація. Індемнізація – це є оплата дармової праці. Тобто протягом, вона і в Австрійській імперії вона не була вирішена, тому що все ж таки аристократія вона продовжила триматись під контролем суди, поліцію, військові структури і владу. І це навіть було видно у системі виборчого права. Тобто селяни, незважаючи на те, що вони були 91% в Західній Україні, вони не мали достатньо важелів для того, щоб змінювати реальний стан речей. І, на щастя, греко-католицька церква і перед Рерануваром вона мала свій також перехідний період, тому що починаючи з мовного питання поступово було повернення до національних традицій, хоча це також було спротив серед багатьох членів духовенства. Згодом вони почали якраз виходити в освітню площину, тому що це була свого роду частина людської свободи завдяки церкві, що зберегалася в нас, завдяки конкордату. Тобто парафія і церковне життя, воно знаходилося під захистом Ватикану, на щастя, в цей період, що церква могла мати і своє майно, дуже важливим є, що мати своє майно, тому що майже кожна парафія намала до 3-5-10 гектарів для священника, і згодом, не кажу, вже були окремі земельні власності, ліси, де церква могла провадити свою діяльність і могла поступово людей вчити реальної демократії. Тому що, якщо ми навіть проаналізуємо соціальне питання в Російській імперії, де фактично більшість навіть українських керівників, вони відійшли в соціалізм, тому що православна церква, треба все ж таки визнати, вона не підтримала до кінця демократичні здвиги, через того вона отримала псевдогібридний комунізм, тобто гібридний соціалізм. І лише один такий церковний соціаліст, як Піп Гапон, він зібрав людей, щоб піти просити у царя звільнитися від самого царя. На практиці. Тобто, що закінчилося фактично побоїщем, і воно іншим шляхом воно не могло закінчитися, тому що не було дане невчення, і не було дане основне, що може дати церква, це є слово правди. І якраз, коли ми говоримо про Рерунаваром, його можна назвати свого роду таким голосом вопиющого в пустелі. Тобто, це був перший такий меседж, конкретний, чіткий, який вказував на несправедливість, який вказував, що соціальне питання – це не є лише питання зарплати, а це є питання спасіння людини, це є питання її гідності і питання саме того, що, з чого покликана церква – це спасти людину. І найперше – спасти людину і власної глупоти. Тому що навіть в цей період індустріальної революції, коли ми побачили, що коли вже в англосаксонських державах вже була промислова революція, вже з'явилися перші машини – то ось через цей блок свого роду блокування і організацію маргінальних свого роду груп, тому що будь-яка група, навіть як сьогодні ми зараз бачимо, що коли ми чуємо такі сигнали, що політики, вони незалежні від церкви та від релігії та економіки, економісти від політики та церкви, церква каже, ну часто ми не будемо мішатися політику та економіку, будь-яка закрита група, вона сама себе робить маргінес. Тобто вона стає непотрібна суспільству і потребує якраз сильних реформ. Тому що, як ще зазначає наука церква, кожен має займатися тим чим інакше відповідно до свого покликання, обов'язків і прав. І це є дуже конкретний меседж, що подає поступово церква якраз в перших якраз своїх посланнях, починаючи від Рерунаварум та інших документах. Тому що саме в цей період було показано, що будь-яка ідеологія, де немає Бога, де немає любові, вона чи ліва, чи права, вона приведе до великої катастрофи, а найперше до самознищення людей, як таких, і самого дару життя. Тому Шептицький, він з одного боку, як також був поміщиком, тобто його родина також була поміщиком, і також свого роду мали також перед тим і кріпаків, але це греко-католицьке середовище, воно знаходилося також у напівколоніальному стані. Тобто воно не мало до кінця яскраво виражених прав, і тому воно набагато швидше стало пліч-о-пліч зі селянами і з громадами. Тому, коли ми говоримо про ось якраз цей період до 1891 року, це були такі свого роду напівсистемні кроки, більше такі емоційні, але системності вони набирають з 1891 року. Коли відбувається реформа якраз товариства просвіта,
яке посвітньо соціально-економічне починає в статуті свого прописувати. Коли відбувся Львівський синод і було засновано страхове товариство «Дністер», згодом, коли було організовано, знову ж таки, банк «Дністер» в 1894 році, коли реформи починають люди шукати самі в собі на основі тих засобів, які вони мають, на основі тих знань, які вони мають, і поступово створюється ось це, що дуже бракує навіть сьогодні, це є системною роботою. Дуже гарно ще прописав це Володимир Навроцький, його дилема «Органічна праця». Тобто, де кожен має в громаді знайти своє місце, має долучитися до тих чи інших дій, структур, організацій, для того, щоб бути єдиним цілісним організмом. І саме якраз вже з 90-х років вже починає також формуватися і особистість митрополита Андрея Шептицького, який з одного боку і знав реформуваром, з іншого боку йому дуже сильно допомогло його саме світська і церковна освіта, яка була якраз так гармонійно побудована в ньому, що спорудила в ньому справжню особистість, яка міняє історію, а не піддається під її вплив. І якраз, коли ми говоримо про Rerum Novarum і папські документи, що вони були, формували, не просто давали окремі проповіді, дуже важливим є якраз мати дуже якісні проповіді, але вони поступово формували так звані інтелектуальні середовища завдяки читанням. Бо ж не є просто лише прочитати якийсь твір. Є потреба подискутувати. Є потреба спільно обговорити аргументи і факти. І саме коли ми говоримо про ці грісті читальні, бо тому, що було брак інтелігенції, був брак українських адвокатів, якраз професорів, викладачів, єдиним джерелом формування інтелігенції це були багатодітні священичі родини. Проте саме плюс читання вони допомогли формувати організації та підносити саме національну свідомість. Якщо ми переглянемо якраз ось роль соціальної доктрини церкви і, зокрема, її документів, то мушимо побачити свого роду такі певного роду цікаві моменти. 1914 рік. Що відбулося? Знову ж таки, Перша світова війна, де вона проходить на території Західної України. Ще перед тим, 1891 рік. Що це був час, як 1191, це і проголошення української незалежності, а в 1891 році також перший такий здвиг в самоорганізації українського народу. Ми бачимо, що досить часто математичні цифри, вони показують свого роду циклічність. Циклічність, в чому вона полягає майже до дня, що як тільки людина відкидає правду чи не шукає правди як такої, вона отримує той самий результат. Тому, наприклад, навіть якщо ми візьмемо папські документи про екологію, про багатство народів, про популярну прогресію, де вказувалася небезпека екологічних проблем, де вказувалася проблема та, що конкуренції між народами, що воно приведе в кінці до, знову ж таки, великого програшу. І сьогодні, коли ми бачимо навіть саму Європу, яка повертається і сприймає, наприклад, знову ж таки, екологічні програми, там, European Green Deal, Європейська зелена угода, щоб спрямувати і врятувати екологію. Коли ми говоримо про sustainable development, сталий розвиток, коли ми говоримо про багато таких насущних, конкретних проблем, особливо продовольча безпека, яка спричинює міграцію та руїну фактично цілих країн, воно автоматично нараз себе повторює, і ми, коли бачимо ці проблеми, ми можемо, маємо таке відчуття, що ми десь то чули. А ми це, особливо християни, можемо чітко це побачити в папських документах, тому що голос правди, правда завжди є одна, вона ніколи не є двояка чи трояка, але вона лише відображає, що якщо тільки віра і наука повинні йти спільно, тому що наука – це також і дар творчості якраз людини. І ось коли побудується будь-який лад, де відкидається Боже Слово, де відкидається етика та цінності, воно поступово йде, як то кажуть, шкереберть. Тому зараз, особливо сьогодні, є потреба відродження християнського місіонарства, євангелізації, особливо соціальної євангелізації. Люди потребують якраз відповіді дати, що, як і діяти. Не можна ізольовуватися, навіть деколи помилятися. Головне – залучити людей до дискусії, щоб вони шукали правду. Дати їм певного роду стереотипи, і такі видання, такі книги, вони лише дадуть змогу відновити в пам'яті, що як люди шукали рішення на проблеми, а рішення, початок проблем дуже просте, це є особисте каяття.
Це є визнання, що я чогось не знаю, не вмію, визнання того, що я потребую інших християн в громаді, і спільно шукати правду. І таким чином папські документи стануть також свого роду промоутером реформ в Україні. Дякую, пане Зіновію. На правах модератора собі дозволю задати перше запитання для обидвох наших доповідачів. Перше, пане Мирославе, це буде для вас. Якщо взяти послання Андрея Шептицького «Квестії соціальні» і «Рерум новарум», чи ви бачите якісь тут такі порівняння, чи, можливо, Андрей Шептицький, він локалізував контекст для українців? Які б ви алюзії тут провели між «Рерум новарум» та «Квестії соціальні» Андрея Шептицького? А запитання для пана Зіновія одразу озвучу. Пане Зіновію, як ви вважаєте, яка з частин енцикліки «Рерум новарум» є найбільш актуальною для нас, українців, для українців сьогодення, і чому? Пане Мирославе, розпочнімо з вас. Дякую. Ну, Шептицький сам дуже чітко окреслив своє ставлення до енцикліки «Рерум новарум» і як він використовує її у своєму посланні «О квестії соціальні». Він написав: «Тому в тім моїм письмі, тобто в посланні, буду триматися науки Святішого Отця, додаючи до неї лише те, що насунуть мені нагадку обставини нашої суспільності і потреби нашого духовенства». І я можу проілюструвати це двома такими моментами, дуже цікавими. Наприклад, бо тут навіть можна говорити інколи про одну і ту саму стилістику мови, одну і ту саму лексику використану. Отже, у Шептицького є віддати кожному те, що йому належиться, кожне його право пошанувати. Це підстава всякого ладу, до якого веде наука церкви. В енцикліці «Рерум новарум» маємо: «Отож, коли абсурдом є дбати про одну частину громадян і занедбувати іншу, держава має обов'язок дбати про добробут робітників. Інакше порушується справедливість, яка вимагає віддати кожному, що йому належиться». Я би дуже хотів, дуже просив усіх не сприймати такі, знаєте, прямі збіги, як плагіат, як це ми в стилі нинішнього часу інколи сприймаємо. Тому що це він, по-перше, на самому початку сказав, заявив, що він бере цю науку отця як за основу. А по-друге, він викладає магістеріум церкви. Ця енцикліка вже увійшла в магістеріум. Він вже просто викладає те, що вчить церква, і від імені церкви він це говорить. Фактично, власне ім'я Шептицького, воно є не таке важливе, як те, що він говорить від імені церкви. Ну і ще один момент я би хотів сказати. Це моя інтуїція, я не маю прямих доказів, але я звертаю увагу на роки. 88-й рік, 1888 рік, Шептицький приїжджає з матір'ю, тоді ще Роман Шептицький, на аудієнцію до Риму. І той факт, що, по-перше, в той час, знаєте, люди так не зустрічалися з папами, як сьогодні. Тоді це була унікальна подія, особиста аудієнція у папи Римського. Мало того, папа Лев XIII благословив рішення Романа Шептицького про перехід в греко-католицьку церкву. Тобто я собі уявляю, що він повертався додому з великим пієтетом до цього папи. І ось через коротесенький час з'являється енцикліка такого революційного плану, як енцикліка «Рерум новарум». Ну, зрозуміло, що він її вивчає, зрозуміло, що він увесь занурюється в неї. І щоб усвідомити, наскільки він її сприймає як свою, уявімо собі, він 1901 року стає митрополитом Галицьким. Вже 1902 року він ще не об'їхав усі свої парафії як митрополит.
А він починає писати, власне, оце послання о квестії соціальній, яке вийшло 1904 року, було опубліковано. Тобто для нього це є, ну просто, знаєте, квінтесенція його думання як християнського ієрарха, і папа для нього є просто прямим зразком, з якого він запозичує свої ідеї. Перепрошую за такі особисті порівняння, але для мене це завжди дуже таке особисте, переконливе. Так, можна? Так, прошу. Дякую, пане Мирославе. Так. Знаєте, завдяки якраз греко-католицькій церкві я мав змогу отримати стипендію по згодом і викладати соціальну економіку в Папському Григоріанському університеті, де були різні студенти з Африки, Азії, Східної Європи. І я б дав таку відповідь з того такого практичного досвіду, тому що з перших кілька років я старався робити тренінги, курси, соціальні підприємства, кооперація. А останні два роки я практично стараюся тим займатися на практиці реалізації і кооперативів, і соціальних спілок. І я б сказав, що найголовніша глава соціальної доктрини реронуварму для українців зараз, тобто фактично найактуальніша, це є заснування товариств та спілок. Тому що основна проблема, яку ми зараз маємо в українському народі, це брак автодисципліни. Тому що, як той казав ще цей вислів, що успіх багатьох окремих українців ще означає загальний успіх народу. Особливо, коли кожен живе сам по собі. Це може бути в релігійному, громадському, політичному середовищі. І навіть це можна бачити на виборах. Це дріб'язковість, постійне поділення на багато партій, відсутність певної ідеології, політичної культури. Коли є окремі сильні особистості, але воно органічно не складається. Тому що саме організація добровільних товариств, спілок, організацій – це є відповідь і створення паралельного державного устрою, особливо, коли цей устрій є корумпований і не відображає ваші інтереси. І для того, щоб ти кажеш, згідно Конституції, що я є джерело влади, ти повинен стати юридичним джерелом влади, організаційним джерелом влади, і поступово з простої спілки, там молочарні, кооперативу, ощадної каси, де ви не даєте більше грошей комерційній банки, а самі плануєте свої інвестиції в своєму селі, коли ви забираєте, знову ж таки, визнаєте, молитися спільно в церковних братствах і шукаєте моральних авторитетів, які притримуються тих принципів, і їх вибираєте до влади над собою, таким чином ви формуєте паралельне середовище, і що тут згодом показав Шептицький, як можна створити паралельний уряд до офіційного уряду, який був несправедливий, корумпований, який створював і довів доводу людей до руїни. Але саме такі спілки, такі організації добровільні, вони ставали початком великих реформ. Дякую, пане Зіновію. Зараз запрошую усіх учасників задати запитання або для пана Мирослава, або для пана Зіновія. Пане Мирославе, вас не чути. Так. Ау, квадратики. Включаємося. Ставте питання. Якщо можна, я поставлю до Зеника, до пана Зіновія питання та вітаю ще раз. Я хотів перепитати, я, на жаль, якось випав, знаєте, з того процесу дуже важливого, коли відбувалося обговорення тої земельної реформи, яка відбулася в Україні. І просто цікаво на неї подивитися з точки зору соціального вчення церкви. Я знаю, що, звичайно, що було звернення, я не знаю, який це був статус з боку нашого патріарха, чи навіть синоду, я вже не пригадую, тобто певна оцінка. Але як ви можете, пане Зіновію, це оцінити і поділитися з своїми думками і міркуваннями? Звичайно, що якщо подивитися з точки зору законів економіки, звичайно, що можна сказати, що чи потрібен ринок землі? Та, звичайно, що потрібен. Тут є питання, який ринок землі? І якщо, наприклад,
у нас що відбулося? Навіть наведу простий такий приклад. Почали всі обговорювати закон про сільськогосподарську кооперацію. Нехай там одноосібники, всі інші, нарешті там стануть, щось там об'єднується багатими. По-перше, не можна говорити про сільськогосподарську кооперацію окремо, не зробивши реформи у фінансовій кооперації. Тобто споживчі кооперації. Тому що це, виходить, тоді викривлені закони. Тому що ось цей закон про землю, якщо його проаналізувати глибинно, ну хто купить землю? Землю купить той, хто має гроші. На землі буде працювати той, хто купить собі, візьме собі якраз дешевий кредит на обладнання, на машинерію. А з цього всього від селян забрали. Хто забрав? Знову ж таки, основна проблема, як і колись цієї монополії. Власники банків пропонують людям відсотки, люди приносять гроші. Дані власники банків переводяться на свої компанії, фінансують свій бізнес, а малий і середній приходять, а йому ставлять високі відсотки. Таким чином ти завжди збанкрутуєш на ринку. Якщо би, наприклад, знову ж таки, нас потрібен сильний закон про реформа закону про кредитні спілки, про шпаркеркаси, як то кажуть, ощадні каси. Ми то кілька разів піднімали тематику, це стараються усувати, про це не говорити. Так само про споживчі ринки. Знову ж таки, дуже сильно зруйнувало природню торгівлю саме супермаркети, тому що зруйнований ланцюжок між виробником і споживачем. Тобто ми більше мислимо категорії маркетингу, обкладинки, а не суті продукту. І тому не раз людина, яка виробляє якісний продукт, вона не має важелів доступу до збуту. І лише тому єдиним мирним шляхом реформ це є громадська самоорганізація. Це є поширення як католицьких профспілок, організацій, об'єднання по інтересах, громадських рухів, які зуміють саме кількісно, мирно поставити тих чи інших людей для того, щоб влада була заради спільного служіння, а не лише для лобізму своїх інтересів. Чи міг би я додати до цього? Звичайно. Я повністю поділяю те, що сказав пан Зиновій, і міг би додати ось що. Так, як я розумію, хоча я, звичайно, не є економістом, ні фінансистом, але так, як я зрозумів цю нашу реформу. Головна ідея була отримати максимальні гроші за землю. Уряд цього хотів. Я не знаю, чи це реалізується, але уряд, президент цього хотів. В один момент отримати великі гроші за це і пустити це, я навіть не знаю, чи в економіку, можливо, заткнути роти голодні для того, щоб не було соціального вибуху. Натомість Шептицький пішов би цілком інакше. Я не знаю, чи в нинішніх умовах Захід, скажімо, схвалив би те, що я говорю зараз, тому що Заходу важливо, що були рівні умови купівлі-продажу. Якщо немає патронування якихось окремих виробників, то тоді має бути, тоді є справедливо. А Шептицький пішов би таким чином, допоміг би маленьким дрібним господарствам самоорганізуватися, по-перше, і допоміг би їм самофінансуватися для того, щоб підняти свій економічний потенціал. І він це в реальності зробив фантастично, тому що вже до Першої світової війни українська Галичина стала на ноги економічно. Розумієте, тобто тут є така велика різниця між баченням сучасного уряду, отримати гроші і пустити їх в обіг, і Шептицького підняти місцевого виробника. Дякую, пане Мирославе. Якщо можна, я ще також так продовжу вашу думку. В Шептицького є кілька великих закликів. По-перше, послання до гуцулів. Якщо маєш трішки лісу, іч перечекай, не продавай зразу, а зорганізуйся з іншими гуцулами. По-друге, це саме, він сказав, для того він з Титом Миноровським організував товариство «Земля», яке з 1908 по 1114 рік викопало, широко викопало по 1% монополій. Тобто, якщо було б 30 років, то б десь 30% монополій були б викуплені і розділені між тими, хто хоче працювати. Тому що насправді кількість гроша – це є фікція. Інфляція, особливо девальвація, яку часто роблять банки, це є крадіж
вашого праці і вашого життя. Тому що спочатку ти працював місяць, щоб, наприклад, там заробити на автомобіль, каже умовно, а пізніше тобі створили штучний закон, ти працюєш півтора місяці. Ну, кажеш так, умовно. І те, що говорить рером новаром, це набуття приватної власності. Людина, яка має сад, город, людина, яка має захищена і яка сама робить інвестиції, вона є вільна людина. Якщо людина тих засобів не має, вона є маніпульована. Дякуємо, очікуємо далі питань. Вже я. Так, пані Софія, прошу. Так, я просто мене дуже торкнула ваша остання фраза, Зиновію. Та, що людина, яка має сад, город і є власником, має засоби до життя, а людина, яка того не має, є маніпульована. Як це пояснити сучасним людям? Дуже просто. Якщо ви, знову ж таки, я чомусь завжди думав, чому у нас, наприклад, зараз, основна проблема українського росту – це брак середнього класу. Брак середнього класу – це люди, які мають відповідну освіту, які думають своєю головою, і які мають трохи приватної власності. Тому що якщо ми поговоримо про популістів, вони маніпулюють над тими людьми, які є бюджетниками, які є споживачами, які сіють гречку. Тобто людина, яка нараз живе на своїй квартирі, має той світ, як з балкона, знаєте, як голуб чи як круг, йому щось там кинуть, він втішився, проголосував і потім не розуміє, а чому він так погано живе. Тобто людина, якщо не спроможна набувати приватної власності, ще як сказав Шептицький, що людина, яка дійсно пізнала християнську науку, вона не може бути бідною. Так, вона може не бути супербагатою, але здоровий спосіб життя, уміле користування фінансами, не марнотратство, дбати за етику праці, воно тебе швидко виводить з кризи. Навіть на простому такому рівні, щоб прогодувати родину і взяти під контроль той мікросвіт, де ти живеш. Бо якщо ми приходимо в українське село, і ми, знаєте, як мене дуже сильно вразив один італієць, я коли з ним приїхав в українське село, ми прийшли на Пасху, де він 5 годин нічого не розумів, але простояв зі свічкою в руках, тому що ціла церква була людей. Ми пізніше пішли до дяка святкувати. І він так, ну, і ми там, дивіться, які наші традиції, таке інше, він каже, традиції дуже гарні, але скажіть, будь ласка, а чому у нього пес має пів метра ланцюга, і замість будки в нього шифер? Тобто, кажіть, то ми б нас би його б оштрафували і посадили би, незважаючи на всі його традиції. Тобто, ти є відповідальний за тих, кого ти береш під свій контроль. Це починаючи від тварини, скота, пса, собаки, і коли ти приходиш в брудні українські села, там не приходять депутати смітити чи інші. Це смітять ті ж самі люди, які не розуміють, які не хочуть взяти відповідальність для того, щоб правильно почистити і організувати своє село. І це треба просто говорити, бо люди наші добрі, але це треба нести світло правди, як то кажуть. Та не те, щоб ми з вами не погоджуємося, я думаю, що ми якраз всі погоджуємося, але знаєте, це як це preaching to the choir. А як говорити з іншими людьми, які живуть отак, от розумієте, їм нічого більше не потрібно. Більше того, вони це не шанують і не поважають, і вважають, що це, ну, що це не знаю, що це хтось щось вкрав десь, знаєте. Як тільки ти щось маєш, то ти щось вкрав десь. Я скажу, вибачте, тільки один... то таке риторичне, напевно, питання, але щось воно мене торкнуло. Я тільки одну річ скажу, що таке середній клас для мене? Це є сій землі. Тобто, не раз тут потрібно в селі 2-3 господаря, щоб показали приклад усім і повели з собою громаду. Тобто, щоб показали реальний практичний приклад. І нам, але деколи важливо не пересолити. Тому що совок також безсмертний. Є люди, які постійно, знаєте, так чи інше, вони ніколи не сприймуть. Але є система, яка це все більш-менш коригує. Оце дуже важливо. Пане Зиновію, я тепер можу, зразу мені згадалося один момент з історії України. Ніби це правильно, що ви говорите. Є багато випадків, коли дійсно добре поставлене господарство заохочує інших. Але бувають при цьому збої в психології. Перший збій – це заздрість.
є суспільство, українське зокрема, воно принаймні певними періодами історії належало до тої категорії, коли людина радше буде заздрити і прагнути знищити це успішне господарство, ніж самому дорівнятися. Тобто в нас не вироблений та американська логіка, що о, я бачу, як інший зростає, то і я хочу зрости. Це перше. А друге, мені пригадався момент з отих шведських впливів, та й не тільки шведських, але німецьких протестантських впливів в українських господарствах в минулих століттях. Вони були цілковито переконані, що от вони поставлять добре господарство, і люди побачать і підуть за ними. І вони так робили, а як реагували наші селяни? В даному випадку трошки вже вступають в дію конфесійні моменти. Вони казали, та ні, ми йому не повіримо, бо він не хреститься. Розумієте? Тобто ця проблема є, вона ширша, вона зачіпає багато-багато різних аспектів, і їх всіх треба враховувати, а не лише один, що це стане привабливим. Я дуже хочу, я дуже вірю в те, що оця привабливість працює, бо вона врешті-решт спрацювала, скажімо, в німецькому контексті, коли Східна Україна, Східна Німеччина дивилася на вітрину західного світу і хотіла жити так само, як вони. Може, і в нас так колись спрацює. Перепрошую. Так, я ще, якщо дозволити, я ще два слова просто скажу, бо в мене ця думка і це питання десь на язиці крутиться весь час, поки ми говоримо, але мені здається, що таке справді от, ті речі, про які зараз говорили, і Софія розпочала, і пан Мирослав, і пан Зиновій так само. Ну, мені здається, що йдеться про виховання передусім, бо може бути, знаєте, спокуса думати собі про енцикліки, як про такі, так би сказати, policy papers, які пише церква, які мають стати просто інструментами для того, як життя мало би стати кращим, спокійнішим, багатшим, порядкованішим і так далі. Але навіть я собі згадую от сьогоднішню презентацію з новою, як ви сказали, наприкінці кілька слів про каяття. Ну, тобто, знаєте, я собі не дуже можу уявити якийсь там policy paper, які наприклад, закінчується тим, що насправді це все стікається і перетинається в тій точці, де ви повинні покаятися і так далі, і так далі. Тобто, моє питання іншими словами справді є в тому, ніби як Шептицький бачив цей момент, наприклад, з вихованням, як вони рухалися, і як церква пропонує рухатися з цими речами, пропонуючи певні принципи, певні підходи, певні візії, певні світоглядні концепти, але розуміючи, мабуть, що ця вся механіка сама по собі не почне працювати, поки не буде тих глибоких персональних моментів, про які і пан Мирослав, і пан Зиновій навіть в своїх презентаціях сьогодні згадували. Я можу додати дуже конкретну форму каяття, дуже фінансове каяття. Ну, в Західній Україні після якраз другої половини 19 століття в сфері алкогольної серед корчм було задіяно 54 мільйони ринських, коли всіх грошей в Західній Україні було 108 мільйонів. Тобто 54 мільйони вони проходили через корчми, що вело до банкрутства селян. Що це говорить? Що гроші були. Коли створюється додана вартість? Коли ти з гріха гріш, інвестуєш в добро. Коли ти замість пляшки пива купляєш книжку. Гроші саме, їх більше не стає. Але міняється свідомість, міняється це. І коли церква почала вводити акцію ощадності, бо я, до речі, би сказав, нам дуже бракує все української, все церковної акції ощадності, як було колись під час посту. Коли кожна вірний, нехай по 10 гривень в день, би склав під час Великого посту, і ми би, нехай там 3 мільйони вірних греко-католицької церкви по 10 гривень на 40 днів, і ми робимо кілька мільярдний капітал, що ми викуповуємо кілька металургійних заводів
викуповуємо цілі аеропорти по цілій Західній Україні і робимо соціальні інвестиції і живемо з того прибутку, з тих послуг для, і фінансуємо свою освіту, культуру, і нам не треба МВФ. Бо коли ти почуєш сучасних псевдоекономістів, які кричать, нам треба МВФ, нам треба зовнішні інвестори. Інвестори приходять, щоб на вас заробити. Для них бухобліку ваша зарплата – це і витрати. Для них це не дохід. І їм все одно, чи ви там посадите сад, чи ви очистите свою річку. Він зібрав гроші, перевів це офшор на Кіпр, і він, бувайте здорові. І в нас всі найбільші компанії, від аграрних до інших, всі зареєстровані на Кіпрі. Тобто, в будь-який момент, якщо хтось хоче скупити 10 мільйонів української землі, він не буде купляти тут гектари. Він купить акції тих аграрних офшорних кіпрських компаній, і одна людина може спокійно, 2-3 людини володіти цілою Україною. Просто нас люди до кінця не розуміють, не мають знань в економіці, як на все відбувається. Крім того, ми взяли дуже помилково, особливо в перехідному періоді, філософію конкуренції. Нам треба було взяти якраз те, що пише Рером Новаром і, зокрема, церква, солідарність. В час кризи серед людей треба бути солідарним, скластися солідарним грошем, часом, працею. І тоді вже, коли ми переживемо кризу, тоді вже будемо кожен собі давати свої бізнес-ідеї, реалізовувати, але тоді, коли ти побудував спокій і безпеку. Коли нема спокою і безпекою, то якраз дуже ви гарно сказали, чому була така заздрість. В Україні заздрість породжена колоніалізмом. Дали і володарюй. Коли село поділили на кілька частин між собою, знищили інтелігенцію, і лише в 20 столітті 5 разів під корінь була винищена український провід, починаючи Перша світова війна, Червоний терор, 40-ві роки, 60-ті роки. Тобто тільки що з'явиться, його раз і знищили. Тільки хто з'явиться, організує якесь товариство, раз, його і визначили. І так само 60-ті, 80-ті, і так поступово покоління за поколінням з'являється, але воно до кінця мусить бути набагато сильнішим. Пане Тарасе, якщо дозволите, я ще хотів би підняти одну річ, яку я забув згадати в своєму слові. Дуже важливо подивитися, кому спрямовані, до кого спрямовані ідеї Рерум Новарум, а особливо послання Шептицького. І одне, і друге спрямоване до духовенства. І якщо в західному контексті, ну, воно виглядає ніби нормально, церква говорить до своїх людей, то в умовах Галичини звернення Шептицького – це є звернення до того, щоб ми сьогодні могли назвати агентами змін. Тому що в той час саме священники були єдиними, хто міг змінити ситуацію, хто міг запустити мотор отого самоорганізації, самофінансування, і в кожній парафії священик фактично відповідав за те, чи в нього існують кооперативи і так далі. Тобто це були обставини того часу. Ми повинні би тепер поставити собі запитання, а хто в нас є сьогодні агенти змін? Тут би вже треба було почути думку економістів. Я, в принципі, навіть не знаю, я не готовий сказати, хто в нас агенти змін, чи є в нас окрема така категорія, яку би ми могли виділити. Я можу дати трошки відповіді? Прошу. Так, звичайно. Так, дивіться, українське здорове середовище поступово починає формуватися. Особливо, ну, наприклад, все більше і більше є ідеї соціально відповідального бізнесу. Вже не просто хочеш займатися бізнесом, а соціально відповідальним бізнесом. Тобто ти розумієш, що ти повинен займатися і бути відповідальним за те, що ти робиш. По-друге, насправді в Україні є шалені кошти, просто вони спрямовуються на те, що треба. Ось зайдіть на мій Фейсбук, і ось це, наприклад, проєкт міністерства. У нас 2 мільярди витратили на Євро-2012, що ми побачили 6 матчів футбольних. Але коли ти прийдеш до міністерства, скажеш, дайте мені на саджанці яблук, щоб я посадив сад. Дайте мені на маленькі тракторики, щоб ми підняли для дітей-сиріт, навчили їх якоїсь курсів землеробства. Чи, наприклад, створити якусь соціальну якусь піцерію. Тут всі кричать, грошей немає. Шведи зробили Євробачення за 8 мільйонів. А ми під час війни зробили за 30 мільйонів євро. Тобто питання, знаєте, ще як співали брати Гадюкіни, що рушієм нашої економіки – це понти.
І нам треба деколи відійти від тих всяких пустих речей і зайнятися реальною такою щоденною працею, яка об'єднає тверезих людей, тому що людей насправді є дуже багато. Дуже важливим є ресурс, який ми зараз працюємо над ним проєктом, щоб на Львівській області залучити екс-мігрантів, людей, які їдуть на сезонні роботи, які навчилися садівництва, огородництва вже в Данії, Швеції, в Іспанії, теплиць, питання, чому ми не можемо робити то? Ми повинні усвідомити, що досі ми завозимо 80% риби з світу, коли наше рибне господарство повністю знищене, воно ще совкове до сих пір. Ми завозимо квіти ще досі з Голландії на рівні 60-70%. Ми не можемо вирости тут квіти? Ні. Є штучні перепони, які не мають нічого спільного з економікою. Є лобізми, які треба руйнувати лише громадською солідарністю. Маємо буквально час на одне запитання, бо ми вже так перебрали ліміт нашого часу майже. Якщо є запитання, будь ласка, задайте його. Ні, гаразд, тоді я буду дякувати нашим сьогоднішнім доповідачам, пану Мирославові та пану Зиновію. Дякуємо за ваші думки, за дискусію, за хороше слово. І зроблю анонс наших наступних вебінарів, це 10 та 17 листопада. 10 листопада ми будемо говорити про енцикліку Pacem in Terris, про тематику миру, а 17-го числа ми говоритимо про з паном Андрієм Костюком про енцикліку Caritas in Veritate. Дякую ще раз усім доповідачам та усім учасникам. Бажаємо гарного вечора. Слава Ісусу Христу! Слава! Дякую! Дякую за увагу!